Дві людини постраждали внаслідок вибухів боєприпасів на Вінниччині. З вечора там гасять пожежу на військовій частині біля міста Калинівка. Зараз щопівхвилини там лунають вибухи. Триває евакуація місцевого населення. На місці працює мій колега Даніл Снісар. Даніл, розкажи, як реагують жителі і чи багато людей вже виїхали? Просто зараз ми перебуваємо між селищем Калинівка та військовою базою, де власне і лунають вибухи. Звідси за лісосмугою, за моєю спиною, буквально 500 метрів до джерела епіцентру вибухів снарядів. Як стало відомо, там, окрім звичних боєприпасів, також розташовувалися системи залпового вогню «Град», «Ураган» та «Смерч». Люди продовжують евакуйовуватися, їм у цьому допомагають, але хочемо сказати, що евакуація триває постійно, тому що ми самі стали свідками того, як місцеві жителі не могли добратися до найближчого пункту оперативної бази, де їм би змогли надати допомогу. Також ми стали свідками, як снаряд влучив просто у житловий приватний будинок. Сподіваюся, зараз ви можете бачити ці кадри на своїх екранах. Нам довелося самим викликати пожежну службу, не дивлячись на те, що у радіусі кількох кілометрів їх тут не один автомобілів, не один десяток. І ось що кажуть місцеві жителі. Я в бомбосховищі була, я у Гарі. Іду звідти. Куди йдете? Додому до себе. Так там же ж у тій стороні бухти. Ну то що я зроблю? Ви не боїтеся? Я не боюся, що буде, те буде. Без 20, по-моєму, 10 перезрив був, по-моєму, десь 100. В районі цього. І що? Зібралися і пішли в погріб. Потім приїхав друг, забрав на нову греблю, на дружне забрав нас. Може ви там документи якісь взяли? Я скуштувся. Більше брала документи ніякі. А вас що, не забрали звідси? Чи я в погріб сховалася. За даними ДСНС, до евакуації, а також до ліквідації наслідків цієї жахливої пригоди залучили близько 1500 людей, півсотні одиниць техніки, у тому числі військової, а також пожежної. Військові ДСНС працюють над тим, щоб локалізувати пожежу і ліквідувати максимально швидко, приборкати пожежу і вибухи. Це дасть нам можливість входити на території і обстежити їх на наявність уламків і зразу перейти до відновлення територій, які були ушкоджені, в тому числі вибуховими хвилями. Сьогодні всі служби працюють над тим, щоб ситуація була локалізована і ліквідована. Розпочалось займання на площадках для зберігання танкових боєприпасів, а також повідомлялись про боєприпаси до мінометів та реактивних систем залпового вогню. Особовий склад арсеналу перебуває в укриттях. Протягом ночі евакуйовано майже 22 тисячі цивільних осіб та близько 500 родин військовослужбовців. Мусимо констатувати, що попри вже такий денний час, вибуху тривають і досі, але вони дещо порідшали. Втім, як ви можливо чуєте зараз, просто за моєю спиною, така ось ситуація з вибухами триває. Тому ми залишаємося працювати на місці подій і подробиці розповімо вже у наступних випусках новин. Студія. Дякую, Даніїле. Це був Даніїл Снісар. Він продовжує стежити на Вінниччині за локалізацією пожежі на військовій частині. І нагадаю, це вже не перший випадок пожеж на складах із боєприпасами в Україні. 2 роки тому зайнялися склади на Луганщині у Сватовому. Там зберігалося 3,5 тонн боєприпасів. Тоді загинуло 4 людей. А навесні цього року горіло найбільше сховище в Україні в Балаклії на Харківщині. Боєприпаси вибухали протягом кількох днів. Внаслідок події одна людина загинула і 5 постраждали. Було знищено 70% озброєння, яке зберігалося на складі.